У 80-ту роковину трагедії Бабиного Яру до Одеси завітали учасники Асоціації євреїв зі Сполучених Штатів. Серед них – Мітя Биков, один з небагатьох, кому вдалося вижити під час катувань та вбивства євреїв у гетто в Богданівці, що на Миколаївщині. Каже, намагається зробити все, аби тут, в Одесі, не забували про Голокост, під час якого загинули тисячі одеситів. Хотілося б як-то навіть не розділяти, тому що наші люди там знаходяться, якщо не живі, то їх дух літає над цим містом. Богдановський розстрільний лагер, в якому погибло 54 1600 чоловік, в основному пригнаних із Одеси. Членів делегації обурило, що в Одесі досі немає жодного музею Голокосту. Наразі існує тільки план створення такого музею на території Прохоровського скверу, біля монументу в'язням гетто. Але поки що міська влада свої зусилля зосередила на розкопках на 6-му кілометрі у Відіопольської дороги на місці масових розстрілів НКВД. У нас совершенно інший підхід. Научный подход, создана рабочая группа моим распоряжением. И сегодня мы говорим, что мы нашли 32 ямы, уже обнаружили. Мы обнаружили там останки тел. По архивам КГБ это более 8500 людей было там расстреляно. Також згадали і про праведників світу. Попри те, що більш ніж 200 одеситів носять це почесне звання праведників світу, в Одесі пам'ять цих героїв досі не увічнена. Тож учасники делегації кажуть, намагатимуться всіляко допомагати, аби ім'я тих, хто рятував євреїв від смерті, ризикуючи власним життям, було увічнено у назві вулиць або пам'ятних дошках. Ні одного знака, помимо от цієї алеї, яка там дерев'я посаджена, в місті немає. Ні одної вулиці імені Васи Петрова, который спасал евреев во время войны, нет. Ни одной мемориальной доски нет. Окрім цього, делегація зі Сполучених Штатів також намагатиметься пришвидшити внесення на розгляд у Верховну Раду закону про антисемітизм. Вже незабаром приміщення у Прохоровському сквері планують виставити на аукціон. Там планують створити музей Голокосту. Нові громадські слухання про перейменування Червонослобідської вулиці на Праведників світу призначені на 29 жовтня. Нагадаю, у час війни фашистськими окупантами в Одесі було знищено більш ніж 100 000 євреїв. Богдан Сівко, Медіаінформ.